Передвиборча кампанія такої в Славутичі ще не було ніколи. Я думаю, тут вплив багатьох факторів. І пандемії в тому числі, коли ми більше знаходимося вдома, користуємося інформацією з соціальних мереж, з телебачення, не завжди з українського телебачення. І ця кампанія була страшно брудною. Такої брудної кампанії в Славутичі не було ніколи. Стільки бруду, стільки неправдивої, брехливої інформації, яку я отримав за цю кампанію, ну це був просто жах. І прикро, що дуже велика кількість виборців не аналізує цю інформацію. Просто як почули, значить так воно і є. Це ж легко перевірити. З доступних джерел, з відкритих офіційних джерел. Подивись декларацію людини, а що справді в неї є, які в неї статки, яка в неї нерухомість. В яких юридичних особах вона є засновником або керівником. Це все дуже легко перевіряється. Але ж все отак раз, а от так він робить. І частина людей побігла, повірила. Я не очікував від політиків високого польоту таких брудних технологій. Це було вкрай неприємно. Це було вкрай неприємно. Я думаю, я про це ще згодом скажу. Давайте вже дочекаємося офіційних результатів. Потім про це ще поговоримо. Тому що і там було велика купа брехні, вибачте. По-іншому я не можу це назвати. Тому кампанія була вкрай брудна. Дуже агресивна. З великою кількістю кандидатів, кожен з яких хотів сподобатись своєму виборцю. І мені здається, тільки налякав цього виборця. Тому що наступний елемент – це явка на вибори. І ми бачимо, що явка була... Ну, менше ще не було в Славутичі. Вкрай низькою. Вкрай низькою по декільком причинам. Да, опитування по Україні вказує на те, що в першу чергу люди боялися за своє здоров'я. Тому що ковід, пандемія, скупчення людей, а були кругом черги. Черги, тому що процедура непроста. Треба пройти температурний скринінг в масочці. А бюлетні ж непрості. В масочці їх розібратись, шифт дрібний. Люди старшого покоління взагалі з великим трудом розбиралися, а як голосувати, як ставити позначку, незважаючи на те, що була велика масова кампанія по тому, як голосувати, як визначатись, як ставити відміточки, і пішли на великі поступки ЦВК, і я хочу їх за це подякувати, коли від конкретної цифри по пунктірам можна було ставити просто зрозумілу цифру для того, щоб визначити свого кандидата в депутати. І це було важко, і це було важко. Але люди стояли, стояли і чекали. Я дякую кожному виборцю. Абсолютно кожному. Неважливо, проголосували ви за мене чи не за мене. Ви прийшли на вибори, вам не байдужий Славутич. Якщо ви проголосували проти мене, значить ви хочете змін. І повірте мені, ці зміни будуть. По-іншому просто не буває. Зміни в Славутичі обов'язково будуть. Якщо ви підтримали мене, це означає, що ви мені довіряєте на майбутні 5 років. І знову ж мова про зміни йде. Я дякую кожному виборцю, який віддав за мене голос. Тому що різниця... В 17 голосів на посаду міського голови такого в Славутичі не було нікого, ніколи. І мені здається, ніколи вже не повториться. Це просто нереально. Ця ніч була дуже шаленою, коли Терези схилялись з одного кандидата до іншого. І врешті-решт лише на останній дільниці, яка останньою закінчила обробку голосів, визначився переможець на посаду міського голови, ще раз повторюю, з різницею в 17 голосів. Тому кожен голос для мене був важливий. Кожен, хто мене підтримав, я вам щиро дякую. Особисто щиро дякую. І навіть тим, хто не підтримав, ще раз повторюю за те, що ви прийшли на вибори. І дуже прикро, що була велика кількість людей, яка не прийшла на вибори. Чи то через пандемію, чи з інших причин, наприклад, зневіру взагалі в вибори, в владу, що вона може щось змінити. Якщо ми будемо настільки пасивні, то, звісно, змін не буде. Зміни починаються з тебе. Зміни починаються з кожного з нас. Кожен з нас повинен переосмислити, так само, як і я, повинен переосмислити свою роботу за минулі 5 років, своє оточення за минулих 5 років, після того всього бруду, який я побачив на свою адресу, і рухатись далі. Треба завершити цей етап, і Славутич повинен рухатись далі. Все, вибори закінчились, результат є. Ми повинні консолідовано працювати і рухатись далі. Тому я вітаю всіх славутичан з тим, що цей етап завершено. Він справді був непростий для нас всіх, він був емоційний, він був на грані фолу, але я сподіваюся, що ми витримали, щоб цю грань не перетнути. Дякую всім за підтримку, дякую всім за участь у виборах. Бережіть себе, тримайте дистанцію, все буде добре. І хай вам щастить, і розвитку Славутичу.